моє прізвище Кліщевський Артур Миколайович. Я, от як Тимур, один з керівників ініціативної групи по створенню громади в Капітанці і в Побуцькому, я так само один з керівників по створенню територіальної громади в Гайворонському районі Кіровоградської області. Вибачте, я буду навсидячки, бо послизнувся пару днів тому і дуже тяжко стояти. Мене добре чути, так? Да? Цікаво розповів пан Андрій, пан Тимур, пані Анастасія про своє бачення і свої плани. Я хочу зосередити вашу увагу на іншому. На тому, що планів ми можемо мати багато, мрій маємо теж немало, але ці речі ми зможемо втілювати в життя тільки тоді, коли ви і тільки ви, підкреслюю, зробите в Побуцькому об'єднану територіальну громаду. І я хочу, щоб ви всі своє мислення сконцентрували саме на тому, як зробити громаду, а вже після того будете реалізовувати свої плани. Їх буде дуже багато, цих планів. Як же ж все-таки цю громаду зробити? На жаль, дуже багато людей бояться змін. На жаль, цих людей обробили відповідним чином, обманули, їх налякали тим, що буде тільки гірше. Ви бачите, ось був один Майдан, був другий Майдан, і після кожного тільки гірше і гірше. Тому не треба нічого міняти, давайте цю владу, нехай вже вона є, яка не є недолуга, але якось вона існує, нехай буде. Це дуже велика помилка, і такий підхід до життя, такий стиль, він веде в тупік. Ми всі помиляємось, і всі вчимося, і український народ, як спільнота, так само має помилятися і має вчитися на своїх помилках. Був один Майдан, не проконтролювали, хто прийшов до влади. Прийшов другий Майдан, так само не проконтролювали, хто прийшов до влади. Якщо зараз буде мінятися влада, тільки від вас залежить, як вона буде, ця влада, сформована. Якщо ви будете шукати серед своїх друзів, сусідів, земляків, людей порядних, які мають репутацію, за якими є правильне життя в минулому, в яких є професійні досягнення, то такі люди у владі принесуть вам користь. Якщо ви будете шукати для того, щоб у владу просувати кумів, сватів, братів, якщо ви будете голосувати за людину тільки тому, що вона ваша сусідка, чи вона кума, чи сваха, чи ще хтось, ви знову собі на голову посадите отаких, як зараз сидять в Капітанці і в цілому в нас в країні. Я розумію, що не все в цих діях по формуванню влади в виборах залежить від вас. Бо дуже багато в юридичних цих процесах, процедурах, дуже багато обману, маніпуляцій, і це природно. Тому треба вам, по-перше, вчитися протистояти отакому психологічному терору, якому ви підвергаєтеся, я про жителів Капітанки. По-друге, треба об'єднуватись. Я 100% переконаний, що якщо люди об'єднаються і будуть мати одну думку і діяти узгоджено, то вони знайдуть ідеї і засоби, як доказати цій голові сільської ради, як їм доказати, що таке не буде по їхньому, а буде так, як скажуть люди. Для цього
думайте, між собою розмовляйте. Не про всі речі можна казати вслух, з трибуни, по мікрофону. Але я переконаний, що є можливість вплинути відповідним чином ефективно. Дуже добре то, що створили громадську організацію, бо це якраз той інструмент, який людей об'єднує в команду. І я хочу, щоб ті, хто сьогодні записалися, пропоную не тільки, щоб ви числилися в цій громадській організації, а щоб ви разом збиралися і разом думали, а потім разом діяли. Якщо ви це не переборете, то нічого не буде. Ніхто владу не віддасть. Не прилетить ніхто ні з Марса, ні з Америки, ні з Києва Спаситель з мечем, ні Юрій Богданович Дерев'янко, який зараз прийде сюди, буде розмовляти з нами, сам нічого не зробить без вас. Тому або ви робите, а ми допомагаємо. Або якщо ви не робите, то нічого й не буде. От про це ви маєте чітко собі уявляти. То я хочу дещо ще про себе сказати. Я прийняв рішення на наступних восени цього року у виборах. Я хочу балотуватися від нашого 101 округу по мажоритарним виборам до Верховної Ради. Про себе кілька слів. Мені 61 рік. Я в минулому офіцер-прикордонник, я прослужив 26 років в прикордонних військах. Потім пішов, пропрацював 20 років в бізнесі на різних посадах, найманим працівником, але на керівних посадах. Тому маю, думаю, що достатній життєвий досвід, правильні переконання для того, щоб йти до влади. Я всіх, хто хоче змін, так само підштовхую вас всіх. Якщо ви хочете змін, ідіть балотуватися в депутати сільської ради, міської ради. Чому це потрібно? Тому що якщо ви туди прийдете, то ця влада буде ваша. Щоб міняти щось в житті, треба мати доступ до інструментів, до важелів, за допомогою яких можна щось змінити в цьому житті. А такі важелі дає тільки влада. Тому, особливо молоді, думайте про це. Йти до влади – це абсолютно правильні амбіції. Якщо люди вже такого віку, більш поважного, не вважають потрібне самим це робити, штовхайте туди своїх дітей, штовхайте молодь. Бо тільки молодь зможе адекватно реалізовувати функції влади в майбутньому. Оце таким от чином.